Декілька днів поспіль триває ремонт однієї з центральних вулиць Сміли – В'ячеслава Чорноволла. На ділянці між вулицями Ротундівської і Незалежності підрядники чистять ливневі каналізації, а дорожня бригада СКП «Комунальник» усуває аварійну ямковість дорожнього покриття. Роботи проводить СКП «Комунальник» за кошти міста, проплачений асфальтобетон, проплачені роботи на усунення аварійної ямковості, продуваємо ямки, вичищаємо. Обробляємо бітумною емульсією, укладаємо асфальтобетонну кату. Ви скільки вже тут уклали асфальтобетонної суміші? Десь приблизно на ділянці між вулицями Незалежності і Ротондівської максимум 60 тонн буде. Сьогодні плануєте закінчити роботи? Ще трохи там ділянка буде у нас залишена, днів через 2-3 доробимо, наклеїмо повністю. Ждемо, поки докатаємо крошку. Просто там вирівнюючий слой зробили відфрезерованим матеріалом. Докатаємо і будемо тоді накривати його, щоб не вирвало водою. Працівники СКП «Комунальник» виконують роботи максимально швидкими темпами, наскільки це дозволяють їх можливості. При цьому депутати міськради нарікають, що тут мали не ямковість усувати, а виконати цілий комплекс капітальних відновлювальних робіт і кошти на це в бюджеті передбачили. З 2003 року тут не проводився ямковий ремонт, це вже на протязі 7 років. З 2017 році, будучи я депутатом міської ради, наполягав, і ми добилися, що зробили проєктно-кошторисну документацію на вулицю Чорноволла. Вона на той момент коштувала 2 мільйони 200 гривень, туди входило асфальтне покриття від вулиці Ротондівської до вулиці Незалежності, де передбачалось бордюри з одної з другої сторони, стоянки біля ЗАГСу, стоянки біля магазинів, два слої асфальта, тобто вирівнюючий і основний слой, і всі роботи були сплановані під 6 лівньовок, які тут є, для того, щоб вода сходила і цей асфальт стояв дуже довго. В 2017 році не вийшло, це вже був кінець року. В 2018 році ми зробили керування, вийшло 2 мільйони 700. Не було коштів, ми перенесли на 2019 рік. В 2019 році виділялись кошти 4 рази на вулицю Чорноволла. Ціна складала всіх робіт з тротуарною пліткою, з одної, з другої сторони і з асфальтним покриттям складало 3 мільйони. Тобто можна було зробити. Але у зв'язку з амбіціями секретаря тоді міської ради Федоренка, він то виділяє, то знімає, то виділяє, то знімає. І дорогу так не зробили. Коли формувався бюджет на 2020 рік, був сформований бюджет розвитку і було закладено ремонт вулиці Чорноволла згідно проєкту. Проєкт дуже гарний, я ще раз повторюю, з бордюрами, два слої асфальту і з тротуарною пліткою з правої сторони, з лівої, з стоянкою для машин біля ЗАГСа і з підрізанням дерев, щоб ви бачите, вони, дерева вже висять на дорозі. Тобто дорога повинна бути широка, гарна і в кінці цієї роботи повинна була зроблена розмітка. В бюджеті, коли ми голосували за бюджет розвитку, було виділено на всякий випадок заложено було 4 мільйони гривень, тому що треба було провести керування проєкту. І проголосували всі 32 депутати, які були в той момент на сесії. Одноголосно. Кошти і нині в бюджеті є, проте тендер на виконання робіт досі не оголошено. Обурюється депутат Юрій Крадзинський. Треба було поголосити тендерну процедуру. Але в нас за 5 років, коли не було міського голови, в нас такого не було, що 2 липня в нас не оголошені тендерні процедури. Можна було розбити в тендерній процедурі, зробити ці роботи на 2020 і 2021 рік. Тобто зробити спочатку асфальтне покриття, тобто постелити бордюри, постелити 2 слої асфальта, вичистити лівньовки, щоб вода сходила. А вже на наступний рік зробити тротуарну плитку. Ці роботи складаються 2 мільйони 700 – це асфальтне покриття, і 1 мільйон 300 – це тротуарна плитка з одної сторони і з іншої сторони. Але це тендерна процедура, тобто там ціна була б зменшена. Ну, як правило, це на 10-15% претенденти зменшують. І тобі вийшло б, наприклад, асфальтне покриття тоді не 2 мільйони 700, а 2 мільйони 400. І була б тут дорога з гарантією 10 років, але вона б стояла більше, тому що тут бордюри є, вода стікається в лінійовки, їх почистили, і все б тут було гарно. До ЗАГСу приїжджають молоді люди з сім'ями своїми, з родичами, з близькими з інших міст, і бачили, що тут є парковка для машин, було б тут гарно, чисто. Так, виходить, міський голова цього не захотів зробити. Чому? Тому що в тендерній процедурі він не буде мати можливості отримати одката
так називаємо, від підрядника. А то, що він вчора розказував по телевізору, що заключили договор, заключають договор з якимись підрядниками, договор заключили на ті вулиці, які робили Шевченка, Мічуріна, Ржевську. Договор був заключений напряму. І я, на мою думку, переконаний, тому що він вибрав претендента самостійно, і звідти буде мати, видно, здачу з того, з тих проєктів. А цей проєкт, він йому не цікавий, тому що тендерна процедура, і той, хто буде участвувати, він опускається по ціні, йому вже не цікаво комусь щось давати. Але я думаю, що все рівно зараз прийнято рішення силами СКП комунальника зробити ці дороги. Вони більш-менш її підлатають, так як вони роблять в місті ці роботи під керівництвом Сергія Нанко, добросовісно. На якийсь час вона постоїть, але ми все рівно будемо добиватися, я особисто, з групи депутатів, що цю вулицю ми все рівно, може і в цьому році, оголосимо тендер на 2020-2021 рік, і ми все рівно цю вулицю зробимо її згідно того проєкту, тому що на проєкт ми тоді викинули із міського бюджету, ну не викинули, а заплатили, 100 тисяч гривень. Це великі кошти для проєкту, і тому цей проєкт треба його однозначно реалізувати.